Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. «2759 медиків Дніпропетровщини отримали доплати від держави за боротьбу з COVID-19. Загалом лікарям регіону виплатили понад 42,5 мільйони гривень. Забруднене чи ні? Дніпропетровщиною і обласним центром курсує пересувний центр екомоніторингу, що діагностує повітря. Працює станція на колесах і за викликом громадян. Ця недуга живе в усіх широтах земної кулі і вражає людей незалежно від кольору шкіри та національності. На псоріаз хворіє понад 3% населення планети. Більше не буде мокрих ніг та калюж посеред двору. На набережній Перемоги 118 з нуля будують зливову каналізацію. Вибороти медалі допомогли схожі з Дніпропетровщиною ландшафти. На чемпіонаті України зі спортивного орієнтування в Черкасах наші спортсмени здобули 10 нагород. Про це та інше більш детально. Діагностують повітря за викликом городян. Пересувний центр екологічного моніторингу сьогодні робив виміри атмосферного повітря на вулиці Воронезькій у Дніпрі. До фахівців звернулися мешканці тамтешніх будинків. Люди скаржилися на задимленість. Екологічний моніторинг тривав протягом дня. Які результати перевірки та як можна скористатися послугами цієї потужної лабораторії на колесах, дізнавалася наша Юлія Демченко. У гуртожитка, що на вулиці Воронезькій, по сусідству кілька підприємств та промислова зона. Люди скаржаться на задимлення. Світлана Краковська запевняє, від їдкого запаху інколи навіть у горлі дере. Тут димить днем, от в таке время, а відброси роблять вечором. Вечором очень тут. Ми думаємо, від піска, з піска. Оказується, говорять люди, що не тільки у нас, це везде жалуються. В Фейсбуці пишуть. Щоб перевірити стан повітря, люди викликали пересувний центр екологічного моніторингу. До речі, це може зробити будь-який мешканець міста та області. Для цього треба лише написати запит до органів місцевої чи обласної влади. Лабораторія на колесах діагностує фізико-хімічні властивості повітря за 22 показниками. Ті гранично допустимі концентрації, перевищення гранично допустимих концентрацій, які ми фіксуємо, звичайно, одразу віддзеркалюються і в онлайн-режимі, і на дашборді, на дашбордах операторів, які стежать за цією станцією. Так, поблизу підприємств іноді спостерігаються перевищення гранично допустимих концентрацій. Фахівці демонструють, як працює сучасне обладнання у пересувній лабораторії. Для того, щоб зробити детальну діагностику, треба лише кілька годин. Ще не дораховані показники по толуолу, бензолу і стиролу, потім вони перераховуються, і ми будемо вже мати більш конкретний результат. По решті показників ми бачимо НО, НО2, НОХ, СО, СО2 і озон. Ми бачимо, що вони знаходяться в рамках гранично допустимих концентрацій. Дніпро неодноразово опинялося в десятці найбільш забруднених міст країни. Для того, щоб постійно контролювати ситуацію, запевняють фахівці, треба кілька десятків постів спостереження за станом повітря у різних частинах міста. Альтернативою можуть стати саме пересувні лабораторії, як та, що зараз працює у місті та області. Найчастіше мешканці обласного центру викликають фахівців діагностувати повітря в район підприємства «Потоки», металургійних заводів та Придніпровської ТЕС. Перевищення спостерігається за показниками двоксиду азоту та за озоном. На постах гідрометеослужби там лише подекуди ці показники фіксуються. Набагато вищі ці показники на постах спостереження, які встановлені центром екологічного моніторингу при Дніпропетровській обласній раді. Найближчим часом моніторинг повітря відбудеться і у інших районах Дніпра, кажуть чиновники міськради. У першу чергу перевірятимуть стан повітря на житлових масивах, які межують з промисловими зонами та підприємствами. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Більше по калюжах не бродитимуть. В Дніпрі на набережній Перемоги 118 почали облаштовувати зливову каналізацію. Дощових колекторів на декількох житлових масивах, зокрема й Перемозі, не було навіть в проєктах їхнього будівництва, кажуть в міськраді.
Зараз підрядники демонтують асфальтне покриття та зміцнюють ґрунт під спорудження дощоприймача. На нове будівництво з міського бюджету виділили понад 7 мільйонів гривень. Завершити всі роботи планують вже до кінця року. Як тільки прийде маломальський дощ, у нас тут лужи. В цих лужах і лягушки, в цих лужах і діти купаються, і бросають. Зимою це замерзало, діти катались, як на катке. Ну і, скажімо так, і запах був не дуже. Поэтому мы, например, ну не знаю, как все, но наши вот соседи и мы очень рады, что вот хоть что-то за 30 лет делается. Ливневая канализация строится с нуля, поэтому это очень тяжело. Здесь грунтовые воды заложены на 1,20 м. Наша труба должна находиться глубже грунтовых вод. Поэтому строительство очень тяжелое, постоянные обвалы, постоянно мешает вода, приходится откачивать ее. Постоянно проблемы с коммуникациями, которые мешают. В общем, работа ведем. Щодня кілька сотень нових випадків недуги. За попередню добу на Дніпропетровщині виявили 386 хворих на COVID-19. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих зафіксували в Дніпрі – 191 людину. Коронавірус також діагностували в мешканців Новомосковська, Кривого Рогу, Павлограда, Жовтих Вод, Синельникового, Тернівки, Кам'янського, Марганця та 12 сільських районів. В цілому по Україні за минулу добу на ковід захворіли 7342 особи. Ушпиталили майже 1000 пацієнтів. В МОЗ непокоїться, кажуть, кількість недужих та ушпиталених збільшується щодня. Питання лише в тому, коли ми перетнемо межу і вітчизняна система охорони здоров'я не витримає. В Україні це 52 тисячі ковідних ліжок. Вже на межі своїх можливостей і медики, тому відомстві закликають дотримуватися правил і допомогти нашим лікарям. Щоб дійсно зробити, допомогти нашим медичним працівникам, які дуже часто ми робите хештеги, говорите про те, в який спосіб ви їх підтримуєте. Найкраща підтримка – це дотримання правил. Ви навіть собі уявити не можете, яке навантаження вони на себе зараз, яке навантаження вони витримують, коли вони вже півроку не виходять з реанімації, не відходять від ліжка хворих, для того, щоб рятувати життя. Надбавки за роботу на передовій. 2759 медиків Дніпропетровщини отримали доплату від держави за боротьбу з COVID-19 в вересні. Загалом лікарям регіону виплатили 42 мільйони 600 тисяч гривень. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Премії від НСЗУ одержали працівники обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф, мобільних бригад, госпітальних баз Дніпра, Кривого Рогу, Першотравенська, Павлограда, Нікополя та Новомосковська. Максимально можлива доплата – 300% до посадового окладу. Двом лікарням Дніпра передали ще два апарати штучної вентиляції легень. Сучасне обладнання отримали 16 та 9 лікарні. Його придбав один з благодійних фондів міста на кошти меценатів. Апарати компактні і зручні в використанні, кажуть лікарі. Зараз медзаклади Дніпра завантажені ковідними хворими десь на 30%. Переконують, необхідний запас ліків на найближчі декілька місяців для їхнього лікування мають. Поки вистачає і медичного персоналу. В реанімації порядка 15 чоловік, два з них на апаратах і ВЛ, остальні на концентраторах. Больні дуже тяжкі, тому вся ця апаратура, яку ми отримуємо, як від міста, який закупає, теж допомагає повно, так і від фондів благотворительних, все йде тільки на благо людям, на улучшення оказання медичної допомоги. Хвороба, що не лікується. Вона живе в усіх широтах земної кулі і вражає людей незалежно від кольору шкіри та національності. В світі на псоріаз страждає зараз понад 3% людей. Недуга проявляється висипанням на тілі, свербінням та іноді біллю в суглобах. Бо псоріаз вражає не тільки шкіру. Однак наперекір розповсюдженому стереотипу ця хвороба не заразна, кажуть лікарі. Хто в групі ризику та чи медики можуть допомогти своїм пацієнтам в Міжнародний день боротьби з псоріазом, дізнавалися журналісти відкритого. Лікарі з усього світу в один голос твердять, що вилікувати цю хворобу неможливо. Фармацевтичні лабораторії з року в рік намагаються винайти цілющі препарати, та все марно.
Псоріаз. Що це за хвороба та хто потрапляє до групи ризику? Йдемо з'ясовувати. Червоні висипання вкриті лускою, загрубіння та припухлості – це головні ознаки псоріазу. Хворобу ще називають троянда диявола. Це хронічне неінфекційне захворювання. Страждає на нього і пан Геннадій. Розповідає, перші маленькі цяточки помітив на своєму тілі понад 30 років тому. Через деякий час вони почали збільшуватися, а шкіра свербіти. Лікарі підтвердили – в нього псоріаз. Ну, я не скажу, що так мгновенно. Со время от времени замечаю, что появились новые. Сначала появляется как прыщик, обрушивая. Потом обрастает этот прыщик, обрастает чешуйкой. И потом начинает розширятися. Псоріаз – це не тільки шкірна хвороба. Вона також вражає суглоби, нігті та слизьові оболонки. Вилікувати псоріаз поки що неможливо, кажуть медики. Вони можуть лише полегшити життя пацієнтів. Сьогодні найефективнішим методом лікування, що допомагає зменшити висипання на тілі і поліпшити якість життя хворого, є вплив ультрафіолетом. Так лікарюють людей в обласному шкірно-венерологічному диспансері. Кабіна є лампи з длиною хвилі ультрафіолет Б 315 нанометрів. І цей спектр є найбільш терапевтично ефективним при лікуванні псоріазу. В цій кабіні знаходяться спеціальні лампи. Сюди заходить пацієнт. Тут ми вибираємо необхідну дозу, необхідне час, для якої необхідно цьому пацієнту на даний сеанс терапії. Причина появи псоріазу в тієї чи іншої людини й досі не з'ясована. Але серед факторів, що можуть спровокувати недугу – стрес, перенесені інфекції верхніх дихальних шляхів, неправильне харчування та шкідливі звички. А найголовніше – генетична схильність. За даними науковців, 60% недужих на псоріаз мають родичів, які страждали або страждають на це захворювання. Люди, у кого в сім'ї серед близьких родственників, і навіть не дуже близьких, є псоріаз, вони как бы знаходяться в групі ризику, вони повинні розуміти. Це і своєчасно реагувати навіть на мелкі. Псоріаз рідко буває, що одразу там всю поверхність кожи покриває. Чаще всього з'являються окремі небольші, там, з розміром з копійку, або навіть ще менше висипання. В усьому світі на псоріаз хворіють понад 3% людей. На Дніпропетровщині від цієї недуги страждає більше як 5 тисяч осіб. Понад півтисячі – діти. І це найбільше непокоїть лікарів. Кажуть, якщо раніше на псоріаз хворіли люди віком від 40+, зараз недуга значно помолодшала. Дар'я Пшендишна, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». В Кам'янському затримали хулігана, який напав на поліцейського. Ним виявився раніше засуджений 27-річний місцевий мешканець. Два дні тому він напав на правоохоронця, який повертався додому, вдарив його по голові та обличчю. На пошук зловмисника орієнтували всіх співробітників Кам'янського відділу поліції. Затриманому загрожує покарання за статтею «Погроза та насильство» щодо працівника правоохоронного органу. Вирішується питання про обрання фігуранту запобіжних заходів. Поліцейські Кривого Рогу вирахували і затримали недолугого жартівника, який повідомив про замінування ізолятора тимчасового утримання. Не виявився 59-річний криворожанин. В стані алкогольного сп'яніння чоловік зателефонував до поліції і сказав, що заклав 3 кілограми вибухівки і хоче підірвати будівлю в центральному районі міста. Під час затримання в нього знайшли сім-карту на телефон, з якого надійшов виклик. Поліція відкрила кримінальне провадження. Дніпропетровщина в лідерах серед користувачів послуги «Е-малятко». В області цим сервісом вже скористалося майже 3400 родин. Загалом по Україні електронний висновок про народження отримали 6 тисяч сімей. «Е-малятко» з кожним місяцем набирає популярність. Він дозволяє оформити до 10 адмінпослуг за однією заявою безпосередньо в пологовому будинку. З документів батькам потрібні лише паспорт, реєстраційний номер облікової картки, платника податків та медична довідка. А ще десь 10 хвилин часу на подачу заявки. Крім оформлення перших документів нового громадянина, сервіс дозволяє встановити громадянство і національність дитини, зробити запис про маля в демографічному реєстрі, оформити посвідчення багатодітної родини, грошову допомогу при народженні дитини та інші додаткові виплати. Лідерами за виписки таких документів є наступні області – Дніпропетровська, Харківська та місто Київ.
І в першу чергу цей цифровий документ можна використати на порталі «Дія» для того, щоб отримати перші необхідні батькам послуги «Е-малятко». Зокрема, оформити там матеріальну допомогу, виплати всі необхідні, зареєструвати всі дані про дитину, місце проживання і так далі. Цих послуг загалом 9. Одразу три дівчини з Дніпра перемогли у всеукраїнському конкурсі з проєктування екологічних велостанцій. Вероніка Подлєснова, Дар'я Самсонова та Марія Корольова – учениці 3-ї гімназії – розробили проєкти екологічних, інноваційних та зручних велостанцій для мешканців та гостей міста. Конкурс пройшов в рамках благодійного освітнього проєкту, що популяризує технічні спеціальності серед учениць 7-11 класів. Дніпровські школярки написали тести, стали учасницями курсу з архітектури та будівництва. Лекції з технічних предметів та мотиваційні заходи для дівчат проводили жінки, які вже відбулися в професіях, які вважаються виключно чоловічими. А також школярок навчили користуватися програмою для створення 3D-проєктів. Пізніше за її допомогою учениці розробили і свої конкурсні роботи. Я створила станцію на задньому дворі нашої школи, яка містила в собі приблизно 70 велосипедів для учнів школи та теж порядку 50 для гіроскутерів та електросамокатів. Ще ця велостанція, додаткова функція – це тренажерний майданчик та на даху open air для проведення, наприклад, якихось дебатів, брейнрингів чи уроків на свіжому повітрі. Спортивний успіх у Черкасах. 10 медалей завоювали представники Дніпропетровщини на чемпіонаті України зі спортивного орієнтування. Загалом за медалі на турнірі змагалися 450 учасників з 15 областей. Це юніори, молодь, дорослі та ветерани. Вони боролися за нагороди на трьох дистанціях – від 4 до 10 кілометрів. Вже вдома з чемпіонами та призерами турніру поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 20-річній Карині Ковтуни з Дніпра є чим пишатися. Чемпіонату України зі спортивного орієнтування у Черкасах дівчина повернулася одразу з двома бронзовими медалями. Вона здобула їх на 6- і 8-кілометровій дистанціях. Проте дівчина сумно відзначає, аби не травма, могла б виступити і краще. Я їхала трохи з травмою на соревнування, у мене з коліном проблеми, але, в принципі, тільки це якби помішало виступити краще. Ну і були помилки на дистанції. Карта була, в принципі, несложна, по якій ми бігали. Не встигнув повернутися додому, дівчина знов почала наполегливо тренуватися. Каже, найкраще тренування – це змагання. Тому, не вагаючись, Карина вийшла на старт міських юнацьких змагань у парку Шевченка. Дистанція – 1,5 кілометра. Гарний спосіб перевірити свою фізичну форму. Спортивне орієнтування називають грою у шахи на велосипеді. Тут потрібні мізки та швидкість, говорить спортсменка. Треба думати головою і при цьому швидко біжати, тому що не завжди виходить і то совміщати. Іноді людина біжить швидко, але не встигає думати, а іноді наоборот. Чоловік от вроді би добре орієнтується, умний, а швидко біжати не може. Кожен учасник змагань зі спортивного орієнтування перед стартом отримує спеціальну карту для пересування на місцевості. Проходження дистанції контролюється спеціальним електронним чіпом. От тріугольник красний – це старт, два кружочки – це фініш. От вся дистанція. Кожен контрольний пункт, їх тут 6. Сидійні лінії. Нужно прибіжати можна швидше і взяти всі точки. Хто краще впорається із завданням і зробить менше помилок, той і перемагає, каже дворазовий чемпіон національної першості Костянтин Самойленко. Можна, допустим, перепутати схожу ситуацію на місці, або там пропустити, перебіжати КП где-то, где нет точной привязки. Наприклад, не можна неправильний путь движения вибрати заранее проигрышний. Загалом на турніри у Черкасах дніпровські спортсмени вибороли 10 медалей. Тренери кажуть, схожість тамтешнього природнього ландшафту з нашим регіоном допомогла спортсменам у боротьбі за призові місця. Орієнтувальники залежать від місцевості, звісно. Якби вдома і стіни допомагають, то там вийшло, що ліс і місцевість дуже схожа на нашу Дніпропетровську. І ми, ребята, чувствовали себе як риба в воді. І тому кожен день, із трьох стартів, на двох вони були в призах або навіть виігрували.
Вже днями дніпровські спортсмени вирушать до Львова на етап Кубку України. У грудні на них чекають всеукраїнські змагання в Києві. А головним стартом для них стане юнацький чемпіонат світу, який через пандемію перенесли на наступний рік. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб ваші вечори були яскравими та цікавими. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.